Ворог не припиняє атакувати ракетами інфраструктуру Кіровоградщини. Рятувальники Кропивницького тренуються приборкувати пожежі, а в Олександрії оновлюють торговельні майданчики. Далі у сюжетах журналістів CBN розкажемо про найяскравіші події цього тижня. Вітаю! Не обійшовся цей тиждень без чергової спроби ворога тероризувати українців запуском ракет. Залякати нас росіянам, як завжди, не вдалося. Проте снаряди ворога поцілили у енергетичні об'єкти Кропивницького району. На щастя, обійшлося без жертв. Журналісти CBN вирушили на місце прильоту, аби розпитати очевидців про наслідки інциденту. 15 листопада дві російські ракети поцілили у трансформаторну підстанцію у Кропивницькому районі. Місцеві жителі показують наслідки прильоту. Волною сюди пішло воно. Стріляли ж на підстанцію. А волна сюди прилетіла. Все вообще шатається. Тут повилітало. Звуки обстрілу були гучними, а от наслідки, на щастя, незначні. З пошкоджень цивільних будівель лише вибиті вікна у сараях та пошкоджений шифер на даху. Відновлювальні ж роботи на трансформаторній підстанції тривають. Об'єкт трансформаторна підстанція, на якій зараз ведуться відновлювальні роботи. Що позитивно, що енергетики, маючи високий рівень кваліфікації, змогли оперативно і надзвичайно швидко зробити відповідні переключення, і населення практично не відчуло по всій області проблематики з електропостачаннями. Влучання не вплинуло на роботу підприємств області. Транзитні поставки електроенергії через Кіровоградщину теж працюють у звичайному режимі. Однак влада закликає жителів продовжувати економити електроенергію, аби не збільшувати навантаження на об'єкти критичної інфраструктури. Марія Матюнькіна, Юрій Карапалов, телевізійні новини CBN. Через пошкодження об'єктів інфраструктури, спричинені численними обстрілами ворога, як жителі, так і бізнес області вчаться жити та працювати в умовах жорсткої економії електроенергії. Так, за даними обласної військової адміністрації, на Кіровоградщині економлять електроспоживання більше 200 підприємств. Попередньо проведено нараду за участю представників підприємств, що були зазначені в переліку, наданому Мінрегіонбуду, та найбільші промислові об'єкти були виділені. Ми входимо в режим суворої економії електричної енергії. Так було і довоєнні часи, одначе сьогодні, після варварських атак з 10 жовтня, які спостерігаються щотижня на енергетичну інфраструктуру, це питання стає найбільш актуальним. А як живуть в режимі цієї економії електроенергії жителі Кропивницького та з якими найбільшими труднощами через це стикаються, дізнавалася наша Марія Матюнькіна. Цього тижня Росія знову поцілила по об'єктах енергетичної інфраструктури області. Через це енергетики вимушені застосовувати додаткові обмеження для стабілізації енергосистеми. Тож сьогодні ми дізнаємося кропивничан, які труднощі у них виникають через відключення електроенергії. Не можна нормально зібратися, щоб вийти на вулицю. Іноді вимикається телефон, бо не встигаємо заряджати. Ну що, не працює битова техніка, не працює котел, значить опалення немає. Ну а так терпімо. Так як я працюю вдома, то це, звісно, робота. Немає інтернету, так і працювати через це неможливо. Ну, в принципі, в світло пору доби майже ніяких, а в темну, ну ясно, що, по-перше, в квартирі темно, по-друге, найстрашніше – це холодильник. Ти не знаєш, чи він буде всю ніч, чи цілий день розморожуватись, чи пару годин та й поправиться. Ну, а так, в принципі, нічого. Ми живемо в такий час, коли, я думаю, тільки ідіот не розуміє, що це вимушена міра, і тому ми не просто терпимо, а ми співчуваємо, співпереживаємо разом з Україною, що відбуваються ці аварійні відключення. Ой, внуку немає як уроки вивчати, і опалення відключене, в мене електро. Котел. Труднощів у нас немає. Ми вдома провели собі світло, у нас нормально все. А як провели? Світодіод... Через павербанки. Світодіодна лента, павербанки, все в нас добре. Та різні опалення пропадає, газовий котел не працює. Уже ж як би прохолодно, зима, морози вже вночі, тому трошки є проблема з цим. Але ж думаємо вже над тим, щоб поставити якийсь електрогенератор, який буде хоча б декілька годин підтримувати роботу котла. Ну, ми терпимо, ми тільки хочемо, щоб швидше було, тільки війна закінчилася. Ну, ждемо, ну, нічого не робимо, ждемо, гуляємо з малим. А що робить?
що зробиш? Ми потерпимо. Та я думаю, з любими труднощами можна впоратися, головне не під Росією. Не можу не погодитись з думкою кропивничанки. І одна з речей, які мотивують долати усі труднощі, спричинені діями ворога, особисто для мене – це робота наших захисників. Одні з них – працівники служби з надзвичайних ситуацій. Попри активну фазу війни та надлюдські навантаження, вони навіть зараз знаходять час і сили вдосконалювати свої вміння. Так, цього тижня рятувальники обласного центру показали, як тренуються приборкувати пожежі на унікальному тренажері. Пересувна термодимокамера курсує між регіонами України і нині приїхала до Кропивницького. Аби прокачати професійні навички, рятувальники проходять декілька етапів випробувань в умовах, максимально наближених до реальних. Як це відбувається, бачив наш журналіст Олексій Меркулов. Рятувальник Костянтин Флюєрар виходить із контейнера з димовими та психологічними видами випробувань – лабіринт. Рятувальник каже, найскладнішими виявились навантаження на біговому тренажері та автоматичних сходах. Лабіринт – є входи, є обмежені такі лази, і по них треба пройти від початку до кінця. Обмежений простір, непридатний для дихання середовище. Дуже навантаження, все треба робити, нести апарат за собою. Апарат 16 кілограм, плюс бойовий одяг до 5 кілограм, десь порядка 20 кілограм на собі. На жаль, у нас бігова дорожка, швидкість руху його 6 кілометрів на годину. Саме так проходять 10-денні навчання пожежно-рятувальних підрозділів у Кропивницькому. В місто прибув сучасний мобільний тренажер, безкінечна драбина, бігова доріжка, велотренажер, людські крики у задимленому приміщенні, задимлення та нагрівання приміщення до 56 градусів. Це лише частина випробувань, які проходять рятувальники. Завдяки цьому комплексу ми можемо змінювати їхні нагрузки. Чим більше ми даємо різноманітних нагрузок, тим в екстремальних ситуаціях вони себе певніше почувають. І це відповідно грає роль на їхньому виконанні обов'язків щодо рятування людей, ліквідації надзвичайних подій і ситуацій. От бачите, 13 хвилин. У нас є час, коли починаю, таке інше. І як працювало його серце. Тренувальний комплекс прибув з Німеччини та складається з диспетчерської та тренажерної зали, а також лабіринту та теплодимокамери. Під час проходження випробувань вимірюються фізичні показники рятувальника та транслюються онлайн. Загальний час проходження всіх етапів має складати до 15 хвилин. Це новітня розробка, це контейнер сконструйований у прошлому році. І саме гарне в ньому те, що ми маємо змогу відслідковувати кожного димозахисника на кожному етапі. Тобто комп'ютер показує, як він проходить той чи інший тренажер, і дані його серцебиття також відображаються на моніторі. Костянтин Флюєрар працює рятувальником вже 24 роки, тож оцінює симулятори як досвідчений професіонал. Більш сучасніший, більший. Змодельоване під пожежу, обмежений простір більше, звукові симулятори, світлові симулятори. Наблюдають за нами, є датчики, яке наше самопочуття. Це перші навчання рятувальників Кіровоградського гарнізону на тренажерах. Їх мають пройти майже 8 сотень спеціалістів. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини CBN. Тим часом на Олександрійському центральному ринку завершили капітальний ремонт м'ясного павільйону. Приміщення повністю оновили та створили додаткові зручності для підприємців і покупців. Зі змінами ознайомилася наша знімальна група. Гаряча вода, пар іде, ось температура 60 градусів, тут максимально можна на 70 поставити. Все працює. Таких бойлерів у м'ясному павільйоні Олександрійського центрального ринку встановили 7. Тут подбали про санітарію і про умови зберігання м'яса. Раніше ми продавали м'ясо на прилавках. Воно зберігалося при плюсовій температурі високій, а це негативно для м'яса. Зараз м'ясо зберігається в холодильнику, там правильна температура, тобто від 0 до плюс 6 м'ясо потрібно зберігати при такій температурі. Після капітального ремонту приміщення
приміщення повністю оновили. На роботи витратили понад 3 мільйони гривень. Це кошти комунального підприємства. Якщо брати безпосередньо саме конкретно ремонт цього павільйону, то ми ні звідки коштів додатково не отримали. Там ні з міського, ні з обласного, ні з державних бюджетів, нічого. Це всі ті кошти, які ми заробили от на нашому підприємстві. Тут облаштували 36 робочих місць. Кожна має двометрову холодильну вітрину, металевий стіл з нержавіючої сталі, сумкотримач і електронні ваги. Зміни відчули і покупці. Інтер'єр помінявся, дуже гарно. Дуже гарно, і обслуговування краще стало, і продавці, їм стало краще працювати, тобто вони краще стали ставитись до покупців. Краще і комфортніше, і їм, і нам. Підприємці платять за послуги 150 гривень в день. До речі, ремонт – це не єдине оновлення в павільйоні. Минулого року торговцям почали видавати чеки. Приносять у нас чеки, ми хранимо. Ці чеки ми поначалу, як нам тільки почали їх видавати, ми, для нас це була радість, це для нас була гордість, що у нас чеки є. І нам видають, і всі ці гроші йдуть через касу, йдуть в ринок. Нічого не прибільшилося. Людини за такі послуги, ви мене вибачте, чи працювати в свинарнику і платити копійки, чи платити. Я не скажу, що це космічна сума. Це не космічна сума. Ця оплата цього достойна. Оплата здійснюється за встановленими міськвиконкомом тарифами. Ніяких жодних там оренд додаткових, як намагалися наші недруги спекулювати на цих темах, нічого цього немає. Тобто це все надає підприємство і це все входить в цей тариф, який затверджений міськвиконкомом. Для комфортної роботи взимку місця, де стоять продавці, обладнали теплою підлогою. Подбали навіть про декор. Можу з певністю заявити, що такий в Україні єдиний такого рівня по його оснащеності, по його потужності. Тому в Олександрії в черговий раз є чим пишатися. Да, тепер все сучасно, цивільно, європейського рівня, зразку. Тому прямуємо до нового рівня, який було задекларовано міському голові. Велика дяка за те, що він розділив мої бачення, ми знайшли консенсус і от вибудували таку стратегію, все це реалізували. Да, міськвиконкому, депутатам. Зараз у павільйоні планують облаштувати ще одне робоче місце, адже бажаючих працювати в таких умовах вистачає. Євгенія Ніколаєва, Анастасія Гугленко, телевізійні новини CBN. Цього тижня на Кіровоградщині випав перший сніг. Тож автівки вже мають бути готовими до негоди, говорять спеціалісти. Адже в патрульній поліції все частіше фіксують ДТП, спричинені погіршенням погодних умов. Як потрібно готувати авто до зими? Та скільки доведеться заплатити за сезонні автоаксесуари у Кропивницькому? Дивіться у сюжеті. Готувати свої автівки до зимового періоду фахівці радять заздалегідь. Наприклад, змінювати губи на зимову треба тоді, коли стопчик термометра опуститься до +7-+5 градусів по Цельсію. На своєму авто я вже замінив гуму та омивач. Знижується середньодобова температура. На дорогах можлива поява снігу або ж навіть ожеледі, що робить використання літньої гуми небезпечним. Перший сніг зазвичай викликає водіїв певний шок, вони не встигають адаптуватися до дорожніх умов, і кількість дорожньо-транспортних пригод зростає. Так, у 2021 році, у грудні місяці, сталося на майже 9% більше дорожньо-транспортних пригод, ніж у листопаді того ж року. Але не гумою єдиною. До холодів слід замінити авторідини та підготувати спеціальні приладдя. До зимового сезону слід перевірити рівень антифризу та заряд акумулятора. Бажано перевірити стан технічних жидкостей вашому автомобілі. Це охолоджуючі рідини, мастила і гальмівної жидкості. Також треба перевірити стан підвіски вашого автомобіля. Акумулятори, звичайно, теж його, мабуть, стоїть перевірити, тому що при мінусовій температурі він втрачає свій заряд. Наприкінці осені автомобілісти найчастіше купують зимовий омивач скла, антифриз та електричні дроти, акумулятори. В цьому році ціни на автотовари збільшились на 30-40%, розповідає консультант автомагазину. Омивайка різному, якщо там по 200-250 за 5 літрів омивайки, це зараз середня ціна майже скрізь, можливо, десь 150 місцями. Троси – це теж все дуже різного качества і дуже різного матеріалу. Тобто це може від 200 гривень бути до 1000, який антонаж треба, тобто, ну, тут теж треба дивитися. Найдорожчими пунктами в списку необхідного під час підготовки авто до зими є акумулятор та заміна покришок.
акумулятори, якщо це у вас звичайний автомобіль там об'ємом двигуна бензиновим до 2 літрів, то цей акумулятор буде коштувати десь 2300-2400 по росіше і до 3000 щось імпортне. Зараз найпростіша там шина для таких автомобілів, там, наприклад, як Ланос або Жигулі, тобто 13-14 радіус, це буде коштувати вам від 1500 до 2000 гривень. Якщо у вас щось трошки побільше 15-16 радіус в седані, тобто це вже буде коштувати около 2 саме дешева шина і до 3 вже щось гарне. Однак під час підготовки автівки до зими можна зекономити, якщо робити все завчасно, говорить Сергій, який за кермом вже не один десяток років. Чоловік ще до початку зими та перших мінусових температур змінює літню гуму на зимову. Аби зекономити гроші, робить все сам. Гуму починаю десь всередини листопада міняти, вже дивлюсь на середньодобову температуру, якщо навіть в день не підвищується там не більше 8 в день, якщо вночі вже заморозки, то стараюсь вже переодягати, тому що літня резина, вона дубіє, вона твердішає, і тоді автомобіль не такий керований. Тим же, хто планує заміну покришок робити в автосервісі, цього сезону треба буде заплатити за послугу кілька сотень гривень. Замінити літню гуму на зимову в Кропивницькому можна в середньому за 800 гривень. До речі, в місті є готель «Шин», де можна їх зберігати цілий рік в спеціальних умовах. Вологість, температура тощо. Ну, а я до зими придбав дроти для підзарядки акумулятора, щітку, термос та фольговану ковдру, аби не змерзнути. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. 16 листопада в Україні відзначали День працівників теле- та радіомовлення, а також зв'язку. Аби краще налагодити комунікацію між медійниками та правоохоронцями, журналісти CBN провели лекцію для майбутніх працівників поліції. Представники ЗМІ провели заняття в Донецькому державному університеті внутрішніх справ. З курсантами поговорили про комунікації, взаємодію з журналістами та медіа. Насправді сьогоднішня зустріч була дуже цікава. Ми дізналися про важливу роль журналістів у професії, у моїй професії, взагалі в діяльності правоохоронців, тому що вся наша робота, яку наша, тобто моїх колег, які працюють зараз, вона не освічується самими працівниками. Тобто ніхто не знає, що саме роблять поліцейські, доки це не виходить у новини. Тобто скільки злочинів розкриваються, кого беруть за хабарі. Тобто людям це цікаво, тому це важливо. Цікаві людям і історії про неймовірні подвиги українських волонтерів. Одна з таких далі. Представники організації «Supporters Олександрія» передали на передову вже 7-му автівку. Цього разу Нива поїхала на Харківщину, у нещодавно звільнене село, де підрозділом керує олександрієць. Разом з волонтерами деокуповані території відвідала наша Євгенія Ніколаєва. Вирушили ми у дорогу за кілька годин до світанку двома машинами. Одна для захисників, друга, аби повернутися додому. Нива призначена олександрійцю, брату одного з олександрійських ультрас. Їдемо бездоріжжям, подекуди навмання. Перше гнітюче враження викликає школа у Великій Комишуватій. Це крайня точка на Харківщині, куди спромігся пролізти ворог. Далі рухаємося дорогою між замінованими полями. Обабіч всюди сліди орків і цвинтар ворожої техніки. Врожай зернових тут залишився незібраним через інші посіви – ракетні і мінні. На розмінованій дорозі ловимо неприємний сюрприз. Друзі, без пригод не буває. Пробили колесо. За півгодини історія повторюється. Щойно в'їжджаємо в Ізюм, маємо пробити колесо на іншій машині. Бачив ліве колесо. А що то? Не знаю, або шуруба, або якийсь болт. В Ізюмі шукаємо шиномонтаж. Рухаємося містом, яке Русня перетворила на руїни. Емоції у волонтерів зашкалюють. От ми зараз працюємо заради того, щоб в нашому місті ніколи такого не було, щоб в інших містах, скоріше, це все скінчилось, щоб нарешті прийшла та перемога. Тому ти приїжджаєш в такі міста і бачиш, наскільки це жахливо. І хочеш ще більше включатись в цю працю. Якщо ви хочете стати волонтером, можете почати з цих міст, приїхати і побачити, як тут все відбувається. Нам щастить у пошуках. До Ізюма нещодавно повернулися власники шиномонтажу, наразі єдиного у місті. Майстер показує, що дістають із шин. Бачите, пулі, гільзи, патрони. Осколки ось,
І скільки за день до вас приїздить? З 9 утра до 3 часов дня ми працюємо, їдуть. Рушили далі. Майже всі мости на нашому шляху зруйновані. Їх вже зараз оперативно лагодять будівельники. Автівки рухаються понтонними переправами. А це ще той атракціон. Що, каже, не боїмося і не стаємо. Далі рухаємося вщент зруйнованими селами Ізюмського району. Бачимо на власні очі, що в окупантів немає нічого святого. Майже 12 годин дороги, 14 блокпостів. І ось військовий з Олександрії зустрічає батька і брата. Хлопці передають захисникам Ниву. Їх замовлення та гостинці. Придбати автівку олександрійським «Ультрас» допомогли партнери з формування «Капеланський патруль». Від пастора Андрія Данчука та від місії «Милосердний самарянин» ми передаємо вам це авто. Нехай воно допомагає вам у нашій боротьбі. Я хотів би подякувати пастору Андрію Данченку за передачу даного автомобіля і також місії подякувати. Милосердний самарянин. Також хочу подякувати організації «Капеланський патруль» за доставку даного автомобіля. Ваше авто буде допомагати у виконанні завдань для захисту України. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! У цьому населеному пункті підрозділ під командуванням олександрійця Олександра несе варту і ліквідовує наслідки руського міра. Це снаряд від Града. Це був запалювальний снаряд, який прилетів з того напрямку, і ось з-під нього яму. Хлопці його викопали звідси, для того, щоб очистити людям подвір'я. Лише у даному селі з населенням близько 500 чоловік – це вже п'ятий випадок. Знаходили в дворі або міни, які замедленого дійства, які ліквідовували прямо на місці підривом, тому що їх не можна транспортувати. Або такі от снаряди, які не представляють загрози. Трагічних випадків в даному населеному пункті не було. В попередніх місцях місцеві жителі були такі випадки, що підривалися. В селі вцілів газопровід, проте є значні проблеми з електропостачанням та зв'язком. Характерна проблема для всіх деокупованих територій – це відсутність мобільного зв'язку, а причина одна – розграбовані телекомунікаційні вишки. Аби скористатись інтернетом, місцеві приходять до військових. Згадують, як раділи, коли в село зайшли наші. Спочатку не поняли, що воно таке, їдуть, думали, що росіяни тікають. Ми в дворі були, а тоді подивились, дивимося, ленти сині, і зразу сльози котяться, ми а вони підійшли, нас обняли. Та наші ж це приїхали. Дуже ой, раді, що зайшли. І плачемо, і не знаємо, що, і радуємося, і плачемо. Жінки розповідають, як господарювали окупанти. Людей позабирали планшети, телефони, а потім машину і наїхали на сумку. Забирали з погрібів, тушонку, все. В одних людей деньги забрали. Просто до нас вони не так дійшли, тому що в нас місток розбитий був. І вони зразу до нас не могли зайти. А ту бригаді, там, де я працюю, там вони, звісно, в нас наробили. Подруга мені з Балаклеї дзвонила. Там, каже, 3 місяці було аду. З 2 часов дня літом був комендантський час. Нельзя виходити, грабили, каже, з больниці позабирали, навіть унітази беушні позабирали. Територія деокупована. Втім, добре чутно, що вже за 20 кілометрів проходить лінія фронту. У нещодавно звільнені міста і села Харківщини поволі повертається життя. Втім, воно вже не буде таким, як до 24 лютого. Зокрема, у ставленні до всього російського. В одному із сіл ми намагалися знайти принаймні одну вцілілу будівлю. На жаль, суцільні руїни. І дивлячись на цей зруйнований дитячий садочок, розумієш, від чого насправді намагався нас звільнити руський мір. Від нашого майбутнього. Але їм це не вдалося і не вдасться. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН. Цими надихаючими словами моєї колеги Жені ми завершуємо сьогоднішній випуск. Більше новин шукайте на нашому сайті, YouTube та телеграм-каналах. А я бажаю вам спокійного та затишного вечора п'ятниці та гарних вихідних.